Ну, я навіть більше скажу, це така, я б сказав, ідеологічна дегенеративність. Тобто, розумієте, я до цього навіть трошки глибше підходжу, бо всі ці, вся ця гра, оцей фейкомет в креативність, в якусь таку, знаєте, видумку, в якийсь такий фонтан ідей, от вони у всьому вбачають фонтан ідей, ну, насправді, дійсно, витоками сягає взагалі, в принципі, в лицедійство, акторство, як спосіб мислення, розумієте? Вони все мислять категоріями не як є, а як це виглядає, а що найгірше для політика, як це має виглядати. Тому що коли політик підпорядкований парадигмі, як це має добре виглядати, тут завжди буде зароджуватися лицемірство, вдавання, гра, прикидання. Оце, власне, лицедійство в чистому виді, і це катастрофа. Тому що те, що є чеснотою в шоу-індустрії, гра, вміння вживатися, вміння подавати щось, то, власне, в політиці, а це інтелектуальне ремесло, це є дотик до цінностей, до дуже серйозних речей, від рішень, яких залежить, ну, там, життя мільйонів. Ну, це зовсім інша сфера. Те, що там, що у індустрії є чеснотою і талантом, в політиці стає катастрофою. Абсолютною катастрофою, яка, власне кажучи, веде до дегенерації, тобто до занепаду цієї професії. Власне, ми вже дійшли до того, що, власне кажучи, через забавляння в оцю комунікативістику, яку ви говорите, через пошук всяких піар-винаходів, піар-фінтів, якихось таких, знаєте, дивертисментів, тобто гра на публіку, для публіки, не на істину, не на політику, не на рішення, не на державу, а на публіку, яка що має тосяти і слину пускати, бо то ж на гальорці, знаєте, треба ще і попкорну собі хрумнути і так далі. Оце вже взагалі дійшло навіть до того, що, умовно кажучи, минулого року ми зіткнулися з тим, що кривава історія Бахмута була подана устами прес-секретарки Офісу Президента як успішний комунікаційний кейс. Знаєте, Олександр, я ніколи не забуду це словосполучення. Я, певно, я до кінця життя собі то запам'ятав. Тобто для них Бахмут, куди покладено маса життів, цю м'ясорубку, в це страшне воєнне місиво, ними розцінюється як успішний комунікаційний кейс. Просто як хештег, який гарно обігрується словесно, вербально, комунікативно, піарно. Це, в принципі, може зробити навіть студент якогось 3-4 курсу будь-якого, знаєте, якої там менеджменту чи там піар-технологій. І тут багато ума не треба. Але це, власне, тут криється підхід. Для них саме життя, сама війна, а особливо війна, як все-таки кривава дійсність, для них вона все одно розцінюється просто як робочий матеріал, з яким можна працювати, яким можна бавитися, обігрувати, будувати якісь концепти, піар-стратегії, щось там придумувати. Тобто для них навіть, от ви згадуєте новорічний квартал, для них війна, страждання, переселенці, окупація, інші страшні життєві біди живих людей. Це живі люди, розумієте? Для них все одно це просто є робочий матеріал. Робочий матеріал для сценаристики, для якогось влучного, вдалого вислову і так далі. І це, власне кажучи, ця дегенеративність, це для мене діагноз. Це діагноз саме їхній, бо вони по-інакшому, мені здається, вже і не зможуть приймати дійсність. Вони просто вже є якби заручниками оцього свого сформованого шоу-бізнесі світогляду, де треба до кінця, до дзвінка, знаєте, до антракту, грати, відігравати, дотискати, пояснювати, щось кривлятися. Тобто це вже як є установка внутрішня ментальна. Мені здається, я не впевнений, що вони, в принципі, можуть якби з цього вже вийти. Ось тому що вони є творцями оцього всього, як ви кажете, хаосу, цієї такої несистемності, де є, знаєте, начебто один цар,
але він щось реінкарнований в шестирукого вішну, який, знаєте, тут одна рука то, друга то, а та ще дві десь, а ще дві взагалі під сукном, цього ніхто не бачить, я думаю, ніколи не побачить уже. Я взагалі, чесно кажучи, ну, жахаюся від краху дипломатії як ремесла в Україні. Я взагалі помітив, що за останні місяці це доволі симптоматично, це багато що значить насправді. Повністю на задвірки усунутий міністр Кулеба. Тобто міністр закордонних справ, я, ну, там, звичайно, там зараз про Лопати не буду говорити, бо це, ну, це, чесно кажучи, це взагалі щось окреме, і то теж треба, знаєте, добрий психоаналіз ще тому провести. Але якщо так ви, якби, основні меседжі, які йдуть від офіціозу, то от я читаю там, керівник Офісу президента зустрінеться з міністром закордонних справ Угорщини Сіярто, щоб поговорити то-то. Ну, добре, файно, в нас вже керівник Офісу виконує функції державних зносин, чого Конституцією не прописано. Це є, ну ви розумієте, це є прерогатива лише президента, міністра внутрішніх справ і голови парламенту. Все. Далі читаємо, що на всіх майданчиках, не лише в Давосі, про який ви, Олександр, згадували, але раніше і в Саудівській Аравії, і на Мальті, де тільки вони там не їздили, з тим таким геополітичним туризмом. Всюди формулу миру від імені України представляє не президент, не міністр закордонних справ, не посадова особа з делегованими Конституцією повноваженнями представляти позицію держави, а Офіс президента. Ну, нікому не підзвітний, ніким не обраний, нікому не підконтрольний, лише усним стосункам з головою держави. Тому, власне кажучи, це от до цього якби йшло, до цього краху дипломатії, коли вони усунуті. І мені розказували колишні посли і колишні консули, вони постійно, власне, за останні, ну десь почалося це десь рік, може навіть півтора тому, вони відчували абсолютну усунутість на задвірки. Вони були перетворені просто в офіціантів, які мали там готувати в тих державах зали, конференц-зали, фуршети, кейтерінг, скільки канапок, скільки фляшок шампанського забезпечити, скільки там преси забезпечити. Це така була, знаєте, офіціантура зі знаннями кількох мов, ну, зі стажем дипломатії. І це було перетворено, тому що в нас є єдиний передовий гуру міжнародного світового рівня. Це не міністр закордонних справ. То, власне кажучи, ось, власне, і тому і такі результати будуть. Бо коли такі стратегічні рішення від імені держави це курують, контролюють і під своє безпосереднє виконавство беруть люди, не те, що без освіти, я вже не кажу без профільної освіти, а просто люди якогось такого самозванного, авантюрного навіть складу характеру, ну то пізніше так і буде. Тому що, от ви запитуєте, чому пізніше з Заходу фідбек ось такий. Тому що з Заходу працює професійна, підкута, компетентна і дуже фахова дипломатія. І вони хочуть бачити собі рівних. Вони не хочуть бачити бичків, які там, знаєте, в оливкових блюзочках, там в кросовочках стоять десь там по центру, а політиків. Політиків, які професійні, компетентні, можуть говорити мовою різних опцій. Не отак, знаєте, прийшли, ото є наша версія, типу, швирнули А4, читайте, колись подзвоните, скажете, що ви з того приводу думаєте. Це все набагато складніше. І вони навіть уяви не мають, от наші світочі сучасності, як це працює. Звідси, якраз от звідси іде вся оця, знаєте, така розпачлива лінія, коли нам не подобається, як Захід щось там сприймає, як вони оцінюють шанси, як вони оцінюють спроможності. А от якраз треба подумати, а чому це? Тому що вони мають справу з некомпетентними. І тому вони за собою залишають право остаточних рішень, і вони хочуть бачити дієві, практичні, не прокламаційні, такі ідеалістичні есе.
От як формула миру. Я з цього приводу якось робив відеоблог спеціально, бо я якось, чесно кажучи, вражений тим, що половина населення в нас взагалі не вдупляє, що то там написано в тій формулі миру. Ви от запитайте людину десь там на якомусь базарі, я не певен, що вам хтось розкаже, а що там Україна виступає в тій формулі миру, а це на секундочку основний документ на міжнародній арені від України по регулюванню всієї тої біди, а люди навіть половина населення не знає. Тому оце все від тої некомпетентності. Намалювати можна будь-що, тобто навіть дуже правильні речі, там правильні речі вписані, але це все одно впирається далі в практичний супровід, в пошук практичних рішень. А тут уже пшик, тому що тут уже нема там ні глибини, ні компетенції, того неможливо чекати. Власне кажучи, я цим пояснюю.